Івано-Франківщина має намір співпрацювати з проектом «Деспро» в Україні. Його фінансує швейцарський уряд. Це освітня і фінансова допомога в розвитку місцевого самоврядування. «Деспро» вже має досвід роботи в Сумській та Вінницькій областях і Кримській автономії. Зокрема, на умовах співфінансування тамтешні населені пункти отримали кошти на модернізацію водопостачання. Загальна мета проєкту полягає в тому, щоб представити Україні кращу модель децентралізації, передачі повноважень і наділення повноваженнями і підвищенням спроможності громад виконувати ті повноваження, що надані законом про місцеве самоврядування. Саме для цього проєкт працює на абсолютно всіх рівнях. Нині «Деспро» визначає наступний регіон для партнерства в обласній держадміністрації, стверджують. На Прикарпатті теж є проблеми з доступом до питної води. Надзвичайно гостро це відчувають мешканці Тлумацького, Городенківського та Снятинського районів. Відтак обласна влада гарантує максимальне сприяння реалізації проекту «Деспро» на Прикарпатті. Є навіть такі місця в нас, населені пункти, де викопані кірниці, і народ машинами, автомобілями, цистернами завозить воду, зливає воду, і потім ту воду тиждень викачує, потім раз у тиждень її завозять, і ота вода тиждень стоїть. Ну, ви уявляєте, про якою якістю води користуються наші люди. Близько 5 мільйонів гривень. Саме таку суму обіцяє українсько-швейцарський проект «Деспро» на покращення водопостачання на Прикарпатті. Михайло Березень, Андрій Шкварла. Новини на Вежі.